Мрія будь-якого гравця – це грати в ігри та заробляти ще гроші. Тож, що це за професія тестувальник ігор? В цьому питанні нам допоможе Олексій Належитов. Олексій, вітаю тебе, дякую, що ти долучився до нашого випуску. Давай трошки розповіш, що це саме тестувальник ігор? Що це за професія? Привіт, мене звати Олексій, я працюю в компанії Ubisoft вже майже 6 років. Починав з junior гейм-тестера. І зараз останні 2 роки я займаюся автоматизацією і ось на даний момент займаю позицію ліда з автоматизації і менеджеру невеличку команду. Стосовно самої професії, як всі вважають, це приходиш, граєш в ігри, тобі за це ще гроші платять, як ти сказав. Так. Але якщо це порівнювати з іграми, це більше нагадує дейліки в ММО. Коли ти просто приходиш і виконуєш одне і те саме дуже довго, часто, репетитивно. Насправді це не просто ти граєш в ігри. Тобто, коли мені кажуть стосовно того, що ось граєшся, я кажу, хочете себе відчути тестувальником ігор, виберіть собі одну гру і пограйте в неї десь хоча б місяці-два, кожен день, там, з 9 до 6, з переривом на обід, вибирайте собі місії, повторюйте, запускайте її заново, починайте спочатку, намагайтеся її ламати. Я думаю, в принципі, воно, якщо це робити чисто для себе по фану, вона набридне, напевно, на день-другий. Але підкреслю, ламати, що саме ламати? Тобто ти самостійно маєш зробити будь-який баг, щоб він спрацював? Як це працює? Творчо. Диви, є багато різних підходів стосовно роботи. Тобто, окрім того, що все повинно працювати так, як заплановано, також ще треба перевіряти, щоб воно працювало, коли не заплановано, або не робило тих речей, які не повинно робити. Я так розумію, що потрібно робити якісь дії, які навіть не заплановані системою в грі. Там, не йти конкретною траєкторією, а ламати цю траєкторію для того, щоб зрозуміти, чи буде гра, знову ж таки, або давати цю можливість, або не давати цю можливість. От чи є в тебе якийсь приклад з минулих проєктів, де реально ти зробив якусь дію, яка не була запланована системою гри, і це от реально там вийшло, і це вже був явний баг? Стосовно реальних моментів, тут я більш глобально, певно, розкажу. Тому що в основі більшість багів, вони десь на стику фічей. Або фізика. Фізика – це взагалі окрема тема стосовно багів. І ось так, пробувати змішувати різні фічі, квести, там, робити те, що не заплановано, йти не за курсом, тому що гравці люблять це робити. Не всі, але люблять. Мені здається, більшість. Ти знаєш, мені здається, більшість все ж таки полюбляє йти Golden Pass'ом. Куди їх направляють, туди вони йдуть, максимум десь відокремитись, подивитись, що є. Ось, але є окремі категорії експлорерів, які люблять вивчати все. Так, от, стосовно багів, так, шукати, змішувати, виходити за рамки можливого, дивитися, щоб все працювало так, щоб було цілісно і не ламалося, щоб не вилітало. Це стосується геймплею. Але окрім геймплею, перевіряється дуже багато всього. Тестується від початку до кінця на різних етапах самого проєкту, тестується все. Починаючи звуки, текстури, навіть локалізації, сходство з субтитрами, чи звук співпадає з субтитрами, щоб не було робовойсів, плейсхолдерів, там всіляких літаючих об'єктів, в принципі, все. Тобто тобі дають
загальний фрагмент гри якийсь окремо, і ти маєш перевірити не тільки фізичну взаємодію, там сюжетну якусь дію, або як спрацьовує графіка, ти маєш також перевіряти звукове оформлення, як спрацьовує звук, не спрацьовує, якісь там моменти, які навіть пов'язані з там сторітелингом, тобто загальні, я так розумію, Так, поняття. звичайно. А Щоб всі тоді звуки в мене працювали. таке наступне питання. Які навички або яка освіта потрібна людині, щоб стати тестувальником ігор? Ну, дивись, в принципі, для джуніор позиції достатньо реально пройти там, курси онлайн, офлайн, самостійно вчитись. Цього дійсно буде вистачати для джуніор позиції. Але справа в тому, що є легенда, що щоб потрапити в IT, тестувальник – це ж самий простий шлях. А насправді так. Але через те, що це найпростіший шлях, росте конкуренція і зростають, як то сказати, вимоги до кандидатів. І якщо там умовно 5 років тому вимоги були мінімальні, то з кожним роком вони все ростуть і ростуть. Тому, в принципі, з базовими знаннями після курсів з мінімальною практикою, щоб людина розуміла, як працювати там в Jira, Confluence, там, може, тестрейли якісь, знає, як виглядає баг, може його локалізувати, описати, знайти степи для того, щоб його відтворити. Може це нормально описати, зробити скріншоти і розуміє в цілому, як заводяться баги, що таке тестування. Теорія таке – це ок, і з цим вже реально отримати роботу. Тобто уточнення. Виходить так, що тобі потрібно в будь-якому випадку навички програмування, я так розумію, навички англійської мови, для того, щоб ти також міг зробити акцент, де це могло як в коді виникти, що спонукало якомусь багу. Чи просто людина, як я, яка там знає там, англійську на достатньому рівні, щоб влаштуватися на роботу. Я не бачу собі там кар'єрного росту в IT, але мені подобається формат, що я граю і заробляю там кошти. От я можу потрапити на цю професію? Ну, так, вакансію? звичайно, але ти повинен розуміти, що буде конкуренція. І тобто люди, які навички програмування, вони не обов'язкові і, в принципі, вони потрібні. І я хотів сказати, що краще все ж таки знати основу програмування, можливо, там мінімум якийсь по Python, але не для того, щоб правильніше знаходити баги, а для свого подальшого розвитку. У цій сфері. Тобто це плюс, тому що, в принципі, стандарти ростуть, автоматизація також розвивається і багато чого переходить на автоматизацію. Тобто те, що я спочатку сказав стосовно тої рутинної однотипної праці, вона зараз переходить більш на автоматизацію, залишаючи для геймтестерів більше простору для уяви і фантазії, і творчості в їх роботі. Автоматизації ти що маєш на увазі? Тобто є якісь методи там, штучного інтелекту, які там якісь моменти випилює, а вам залишаються якісь там безглузді моменти, які там, не знаю, процесор не може цей варіант відтворити. Диви, ми зараз в основному на автоматизації займаємося автоматизацією рутинної роботи мануальних тестувальників. На прикладі по ПК-специфікації є окрема категорія ремапінгу клавіш. Тобто у тебе є там скільки 104 кнопки на клавіатурі, і кожну функцію в грі ти повинен мати можливість заасайнити на будь-яку кнопку на цій клавіатурі. Тобто робочий день починається, ти тик-тик-тик. Абсолютно вірно. Тобто це також частина тестування ігор. Тобто, і от ти уявляєш, що там навіть якщо тільки 10 функцій, там пройти вперед-назад, вліво-вправо, стрибнути, присісти, але все одно це треба перевірити на всіх кнопках клавіатури. І тому автоматизація в цьому допомагає. Тобто ми, користуючись Python, який імітує поведінку фінального юзера, тобто він не залазить в код, він просто фреймворком працює на комп'ютері, використовує Computer Vision, там,
детекту тексту і перевіряють. Тобто у нас є маркери, за якими ми відмічаємо ок, не ок. І ось таку рутинну працю ми можемо забрати на себе зараз. Мгм. Ну, це більш такі маленькі технічні моменти. Так. А вже от глобальні якісь моменти внутрішні ігрові, то це вже люди переробляють. Звичайно, звичайно. Все, що стосується в більшості по проходженню квестів, по поведінки NPC, це таке інше, тобто це вже займаються саме тестувальники. Тобто можна Звуки, текстури. Текстури можна автоматизувати, але це трошки складніше і вже треба підключати, певно, штучний інтелект з аналізом картинок. Але це також, я думаю, в майбутньому буде розвиватися активно. Знаю, в інших студіях таке вже робиться. Тобто виходить так, що в принципі професію тестувальника можна розглядати в двох напрямках. Напрямок один, коли в принципі людина фіксується саме на цій професії і спокійно собі там тестує ігри та заробляє гроші. І ще один варіант це просто золотий білетик, щоб потрапити в якусь корпорацію або якусь велику компанію і почати свій зріст всередині компанії, починаючи просто з цієї там ніші. Так. Ну і скажімо так, в офісі влаштуватися язик заплітається, листоношею почати з такого плану. Це можна порівняти так само з тестувальником. В принципі, так. І так уже склалося історично, що багато хто вибирає професію тестувальника саме для того, щоб потрапити в сферу, а далі вже розвиватися, як йому сподобається. Але хочу сказати, що багато людей в сфері тестування і залишаються. Питання більш особисте. Як саме ти вирішив зайнятися цією професією? Що саме спонукало або що зацікавило в цьому напрямку? Ну, це була така цікава історія. В принципі, я закінчував вуз в технічному напрямку. Не КПІ, тому це не катується. Але, в принципі, я по професії працювати не пішов. Я почав працювати в страховій. Собі там також потихеньку ріс, розвивався, але щось мені надоїло. І я такий, треба щось міняти в житті. Одружився, звільнився. Кардинально. Так. І думаю, ми з дружиною поспілкувалися і думаю, треба якось себе в IT туди ниряти, входити. Вибрали курси тестувальників, пішли. І ще не закінчивши курси, мені мій знайомий тоді каже: слухай, тут є вакансія геймтестера в Ubisoft, може спробуєш? Він такий, може спробую. І спробував. Так, в принципі, я опинився в Ubisoft. А таке питання, якщо це можна розповісти, який перший проект, який ти тестував в Ubisoft, в тебе був? З чим ти працював перше? Тут я трохи повернусь на якийсь з етапів співбесіди, коли мене там починають питати про специфікації ПК і все таке інше, на чому граю, які б там збірки краще робити. Я кажу, тут розумієте, я в принципі більш консольний гравець. Мені більш на консольках подобається, таке інше. Такі, окей, які ігри ти більше любиш? Я говорю, різні там екшени від третьої особи. Такі, а як ти відносишся до шутерів? Я кажу, це, напевно, мій найменш улюбленіший жанр з ігор. Такі, а що ти скажеш, якщо ти будеш працювати на ПК і над шутером від першої особи? Я кажу, це робота, чому би ні. Так я попав на Far Cry. Але я хочу сказати, що в принципі це зіграло гарну роль. Тому що після цього я, в принципі, полюбив шутери від першої особи. І я прийшов на Far Cry 5. І до цього я, в принципі, в Far Cry особливо не грав. Тобто я пам'ятаю ще перший колись там давним-давно, третій я бачив відосики, знаю, що він кайфовий, легенда, але сам тоді не грав. І ось, почавши працювати над п'ятим Far Cry, я пройшов третій, четвертий, що там був, Primal, в принципі. Це як доповнені сюжетні були, якщо не помиляюся. Це стендалони. Так, там же ж у них є основна частина і проміжна. Тобто був третій Far Cry, Blood Dragon, четвертий Primal. Там
5-й після нього New Dawn, і там 6-й, і поки що все. Поки що все. Я зрозумів. Ось, але в них є такі проміжні частини, де в них є повноцінна серія, і між повноцінними вони випускають якусь проміжну серію, яка такі спін-оффи, так, тематичні спін-оффи. Ось, і в принципі я пройшов всі з задоволенням. І це зараз Задоволення. Оце дуже цікаво. Задоволення. Добре. От постійно грати, тестувати гру, я так розумію, що іноді там потрібно тестувати якусь локацію місяцями, там умовно її видрочувати, щоб знайти баг, або сказати, що багу немає. Питання в тому, чи не приїдається цей продукт ще на стадії тестування? Я вже мовчу за те, що грати після релізу в нього. Приїдається. Far Cry 5 я знав від і до. Тобто все, що в ньому було, все було обшарено, протестовано. Але сказати, що після цього, коли релізиться вже гра, все одно в неї приємно пограти. Як мінімум там повибивати ачівки, ти вже все там знаєш, тобі в принципі там все швидко, ти на фастранах біжиш, але все одно приємно. Це, як твоя дитинка. Тобто, як її можна не любити? Тепер я зрозумів, звідки з'являються оці гайди. Як тільки вийшла гра, і буквально через декілька днів виходить карта, де всі локації, або карта, де всі ачівки. Це ж не тестувальники, ж однозначно це роблять. До речі, стосовно таких як гайдів... з вами спілкуються після проєкту? Вже є реліз, да? Ви знаєте гру повністю, да? Має якась інформація. Я розумію, що є якісь там моменти гри як спойлерні, які, чисто морально не потрібно казати іншому гравцеві, да? Солідарність така. Але чи можете ви щось розповідати про проєкт? От як там знайти ту локацію, і чи це все ж таки не дозволено вам? Після релізу чому б ні? Можна. Так, звичайно. Тобто, якщо це не розкриває якісь секретів, як це було зроблено, і не ламає саму гру, то... Ні, просто там вказати, щоб знайти ту ачівку, прийди туди. Так. Стосовно гайдів, тут я тобі так скажу, це не ті, певно, не тестувальники навіть. Бо дуже рідко, коли є на це час, можливість і енергія вже щось робити. Але, признаюсь, я також писав коменти з підсказками до ачівок, як їх отримувати. Але ті, що з'являються в перші дні, справа в тому, що є окремі ком'юніті для цього. Їм також потрапляють тайтли до релізу саме для цього. Тобто компанії з ними співпрацюють і це окремий бізнес, можна так сказати. Тобто виходить так, що є маркетинговий відділ, а є ще відділ, який займається умовно гайдами, допомогами або якимось там роз'яснення для гравців? Ютуб-канали там PSN Trophies, таке інше, вони отримають ігри ще до релізу. Не знаю, як наші, але в цілому я знаю, що вони отримають. Як і релізні копії для обзорщиків. Для преси. Для преси. І для того, щоб вони могли створити гайди, інтерактивні карти. Мені здається, інтерактивні карти і компанії самі створюють, тому що це корисно, коли ти в процесі тестування, вони є, ми їх або самі створюємо, або нам треба робити якийсь трекінг, де що, коли знаходиться. Але наприклад, з релізом Far Cry Ubisoft випустили на сайті інтерактивну карту самостійно. Тобто вона була умовно офіційно від компанії. Офіційно від компанії на сайті, все як треба. Тобто і сама компанія робить, і допоміжні ресурси. А ось так, щоб тестувальники, це вже особиста ініціатива. Після того, як вийде гра, то можна щось написати чи допомогти комусь. А скажи, будь ласка, ми вже просто казали, що Far Cry, ти займався цим проєктом. Які взагалі проєкти ти тестував? Можливо, не тільки від Ubisoft. Я так розумію, що в принципі тестувальником можна буде і як на фрілансі бути, не тільки влаштований в конкретну компанію. Стосовно тестування ігор саме, то тут з фрілансом трошки тяжко. Бо це повинні бути інді, якісь
Бо якщо ми NDA, кажемо... я так розумію, причина NDA та Абсолютно дані, які інтелектуальна надаються. власність і NDA. Тобто казати про фріланс для великих корпораціях, то, на жаль, ні. А ось якісь інді компанії, чи як то правильно, розробники, то там, в принципі, можна на фрілансі позайматися тестуванням ігор. Окей, а уточнення, які проекти? Ну, окрім Far Cry, щось було Ну, окремо? це моя окрема історія, це мій Far Cry One Love, тому що так, я був на 5-му, потім на 6-му, DLC, New Dawn, тобто, в принципі, інколи у нас є ротація, але коли ти закріплений за проєктом, ти, в принципі, йдеш по цьому проєкту. Тобто далі. все ж таки там закріпляється за проєктом, і ви кожну там серію ви проходите, тому що ви знаєте внутрішні якісь механіки, Звичайно. які, в принципі, є схожі у кожній частині. Немає такого, що там сьогодні ти Far Cry, завтра там Assassin's Creed і там В основному ні, але тобі ніхто не буде заважати, якщо в тебе є бажання перейти на інший проєкт, ти можеш висказати свою пропозицію, і якщо є місця на тому чи іншому проєкті, тебе можуть перевести. А що я хотів саме запитати в тебе особисто своє власне таке питання, це от стосовно, які самі дивні баги ти спіймав, які не пішли у реліз, але от запам'яталося таким чином, що це було або дуже смішно, або дуже несуразно, от реально не продумати таке. Ну, тут, на жаль, те, що було в Вегасі, певно, краще хай залишається в Вегасі. Але стосовно таких цікавих багів, я вже казав, це фізика, це окрема категорія багів, і от фізику ми любимо перевіряти. Тобто впхнути не впхаємо, ламати, тому що треба розуміти, що все це програмний код, це не реальна фізика, це імітація її. І ось на цій імітації вилазять дуже веселі і фантастичні баги. Тобто там відкриєш двері впритул до стіни, машина може вилетіти кудись в інший бік, щось зірватися, тебе десь підкинути. Так це було ж в кіберпанку. В принципі, так. Кастомізація також інколи. Це просто весело інколи бачити, як перемішується поле персонажів, коли ти вибираєш там чоловіка або жінку, і десь в грі воно чомусь там поламалося сейви, воно міняється, і в тебе там борода вилазить не там, де треба, чи зовсім, все, що було в кіберпанку, в принципі. Слухай, може кіберпанк це був тестовий період у нас, коли вона вийшла в реліз? Це таке. Питання от стосовно, який в тебе робочий час? Скільки ти витрачаєш в день часу на тестування? Який графік? Як я вже казав, що в принципі зараз я займаюся автоматизацією і процес трошки інший, але в часи мануального тестування це був повноцінний робочий день, тобто з 9 до 6, годинка на обід і пул задач, які треба перевірити. І ось ти цим займаєшся. Інколи є там рутинні задачі, де ти можеш там умовно якийсь ютубчик відкрити і щось проклацувати, дивитися, тобто на фоні, що грає, ти собі клацаєш. Ось інколи навпаки треба дуже прискіпливо шукати, там, перевіряти навмащі, навлінки, тобто як там NPC, вмикаєш дебажні команди і дивишся, чи скрізь у тебе правильно розставлені там навмащі. Це navigation mesh для того, щоб NPC могли рухатися по окремому простору. Тобто ти повинен перевірити, чи є ці навмащі там, де вони повинні бути, щоб їх не було там, де їх не повинно бути. Ось і от великий відкритий світ, який ми розбиваємо там на окремі локації між командою і пробігаємо, перевіряємо, все трекаємо. Тоді питання наступне. От якщо скільки днів там ти працюєш в тижні? Працював, коли був тестувальником, 5 днів? 5 днів, так. От ти 5 днів батрачиш над проєктом. Я розумію, що за місяць ти вже ненавидиш цей проєкт, навіть якщо це твоя дитина, і потім ти будеш любкати її, але все рівно. Ти батрачиш 5 днів, по 6-7 годин в одну ту ж саму гру. Потім закінчується робочий день, ти такий, чудово, достаєш півасик і такий,
ти будеш грати в гру, ти будеш запускати якусь гру Звичайно, як є ж розвагу. купа інших ігор, інші жанри, інші. Я не знаю, тобто все рівно в тебе мозк випрацьовує цей процес умовної гри. Ти знову ж таки напрягаєш очі, напрягаєш мозок, а потім що, сідаєш знову за приставку і щось граєшся? Тобто так. не наїдає сам процес грання, я не знаю, як набридає. Ти правильно кажеш, з точки зору відпочинку і правильного підходу, напевно, так не треба робити. Да? Тобто, якщо там, умовно, дитина навчається, півдня вона навчалася, а потім вона приходить і відпочиває за комп'ютером, то це не відпочинок. Запустіть їх. Це до тебе? Так, да, це моя дружина. Продовжимо стосовно відпочинку після саме цієї роботи. Чи продовжиш ти грати, розумів, інші проекти, але сам формат цього контенту, який ти сприймаєш? Чесно, так, я люблю грати в ігри. Тобто, з точки зору відпочинку, це, певно, неправильно, тому що мозок не відпочиває. Тому що він там сидів за комп'ютером, тут сидить за телевізором, монітором, немає різниці. Так, з точки зору відпочинку це неправильно, але я все одно люблю грати в ігри. Стосовно того, чи почав я грати якось інакше, складно сказати. Так, баги знаходяться, але і відбувається така, як то сказати, професійна деформація. Тобто відношення до них, до цих багів трошки інше. Більш простіше або… Набагато простіше. Окей, баг. Пішли далі. Просто ти звик, що в проєкти, які ти граєш, дуже багато багів. Звичайно, коли ти бачиш проєкти від самого початку до моменту релізу, ти розумієш, скільки всього там було зроблено за цю енну кількість років, яким він був на етапі концепту, скільки там додавалося, прибиралося, як все змінювалося. І коли в тебе в кінці, в грі, там, будь-який, тим паче, якщо це з відкритим світом, десь високо-високо в горах літає одна якась пальма, якої там не повинно бути, ти окей. Пальма так пальма. Да, і, в принципі, це не тригерить. Ти знаєш, як, умовно, мабуть, недоречне порівняння, але як лікарі, коли вони працюють в цьому, для них яку травму не привозять, окей, будемо лікувати. Я не знаю, згадуючи те, що коли я займався текстилем, і я все рівно не можу, коли заходжу в нове приміщення, я постійно звертаю увагу автоматично на штори, хоча ніколи до цього таке не робив, і ти постійно дивишся, як вони пошиті. Тут та ж сама ситуація, коли ти заходиш в інші тайтли, інших студій, з якими ти не працював, і в тебе починається таке автоматичний пошук багів, навіть якщо ти прийшов пофанитися. Він відбувається десь на підсвідомості. Тобто, так він відбувається, ти їх знаходиш. І, мене, тяжко сказати, можуть стригерити, але викликають незадоволення баги, які ось прямо на поверхні. Тобто, реально. Те, що можна було прибрати і не складно Так, звичайно. прибрати. Тобто, якісь там складні, чи десь знаходяться, чорт знає де, чи такі, що щоб їх зарепродюсити, треба там сферичного коня в вакуумі якогось зробити. Не знайшли. Коли це щось прямо на поверхні, там в інтерфейсі, чи банальні якісь речі, ти такий, камон, серйозно. Але не псує тобі цей момент, що ти не можеш розслабитися в грі. Наприклад, ти запускаєш гру, ти вже все рівно автоматично відслідковуєш моменти, чи є, чи нема багу, але ти не можеш розслабитися як звичайна людина і грати. Все рівно десь ти акцентуєш на цьому якесь своє бачення. Та ні, насправді взагалі не заважає. Воно окей, відбувається на бекграунді, хай собі відбувається. Тобто, я все одно отримую задоволення від процесу, від того, що відбувається. Певно, тому я більше люблю сюжетні ігри, я звертаю більше уваги на сюжет, на те, як він там розвивається, а не як технічно воно це реалізовано. В принципі, десь так. А колись писав фідбек до іншої студії, якщо ти спіймав в проєкті баг, і ти знаєш, що його можна виправити, і лист повідомлення пишеш, що виправте те-то.
В Кіберпанку таке було. Ага, я так розумію, що не одна книжка була розписана. Ні, насправді там був тільки один баг, через який в мене не вдавалося вибити ачівку. Я розписав, що там було зроблено, як, що завів його і вже чекав, поки його виправлять. Виправили? Виправили. Мені скільки? Рік довелося чекати. Заради однієї ачівки. І все ж таки вибив її. Звичайно. До речі, якщо я не помиляюся, ти полюбляєш вибивати аж до платини. І тому це тебе затригерило, щоб вони виправили це. Ой-ой-ой. Скажи, будь ласка, от навіть якщо там не змінюючи професію, от була така можливість долучитися до якогось проєкту або там франшизи, яку ти от хотів би протестити. От працюєш у Ubisoft, а от тобі кажуть, от ти можеш сьогодні спокійно пограти в от таку от гру, протестити, знайти баги. Що б ти пограв би? До чого б ти долучився? Цікаве питання. Але все ж таки, ну або долучатися повноцінно, від А до Я. Ну це з формату фантазії. Ні, я просто поясню. Якщо от повноцінно в проєкт від самого початку, то в принципі так, я б хотів би подивитися, можливо, на якісь ексклюзиви Sony, що там було більше як заради інсайдерської інформації. Технічні аспекти. Ну, не більш технічні аспекти, а більш того, що було придумано, що не дійшло до релізу. Те, що могли вони просто не додати до релізу. Стосовно все ж таки роботи з бактрекінгу, то я би навпаки вибирав би такі проєкти, які не цікаві мені в звичайному житті. По-перше, це новий експірієнс, і можливо вона сподобається, як на прикладі з Far Cry у мене було. По-друге, якщо вона не надоїсть точно до того, як вийде. То давай з тобою зробимо такі узагальнені висновки. Сама професія тестувальника, наскільки вона відірвана від реальності, те, що собі фантазують там звичайні люди, які полюбляють відеоігри або там гравці. Бо, як на мене, мені здається, люди дуже сильно ідеалізують цю професію, думають, що це дуже нескладно, дуже легко, ти трошки погрався і заробив гроші. От тезісно, що ти можеш сказати людям, що от це перше, що буде складне, те, що людей може відвернути від цієї професії? Ну, дивись, якщо ми беремо легенду, граєш в ігру, тобі за це платять гроші, то це не тестувальник відеоігр, це стрімер. Ну, відверто кажучи. Тобто, стрімер – це от прям людина, яка грає в ігри і ще йому за це платять. Тому що тестування ігр – це все ж таки робота. Ти не просто граєш. Більшість часу ти не граєш в гру. Ти тестуєш окремі функції, якісь фічі, локації, все таке інше. Тобто десь на момент, коли ти тестуєш-граєш, це десь більш предрелізний момент, коли вона вже відполірована, і ти прям, навіть не знаєш, де б ще пошукати, щоб щось знайти. Тобто, а так, в цілому, на всьому етапі розробки, на різних етапах розробки, різні задачі і дуже багато роботи. Тобто, все ж таки це робота. І ще таке питання. Як, от, наприклад, глядачу нашому, який дивиться цей випуск, в нього є відповідні, мабуть, навички, або він планує зайнятися цією професією. І чи може людина постукати напряму, не чекаючи на вакансію, от напряму постукати, наприклад, в Ubisoft, подати там запит або написати офіційного листа, що так, хочу до вас долучитися. Чи розглядаються такі запити компанії, чи можна от таким чином влаштуватися? В цілому розглядаються, наскільки я знаю. Але на сьогоднішній день, я думаю, це все ж таки буде важче. Тому що ковід, війна і зараз, я бачу, що не так активно набирають людей, а якщо набирають, то на якісь окремі ключові позиції. Тому, якщо це стосується Ubisoft, то краще все ж таки дивитися, які вакансії відкриті, і якщо цікаво, то подаватися на них. Але так, стосовно інших компаній, то так дивитися, які є запити на тестувальника ігор і пробувати. Дуже піддякую. І останній у нас завжди йде такий момент, що ти можеш щось сказати глядачу з якимось зверненням або
не знаю, там якоюсь порадою, яка може допомогти в виборі професії на власному досвіді. Як от ти обирав професію, чому ти обрав ігри, які критерії реально тобі підсказали, що це саме те, що тобі потрібно? Можливо, є якісь такі висновки в тебе? Певно, треба прислуховуватись до себе, дивитися, чим ти займаєшся в основному, що тобі приносить задоволення. Я не гарантую, що перетворивши хобі в професію, це піде на плюс. Але в цілому спробувати заробляти гроші на тому, чим ти займаєшся просто так в задоволення, це завжди гарна ідея. Дякую тобі. У нас є невеличка традиція. Ми завжди даруємо подаруночок нашому гостю. Ну, щоб ти не забував, і потім, коли дивився на цей подарунок, казав, на що я туди прийшов, це такий позор був. Мене заставили, а потім дуже сильно вибачався перед всіма друзями, що вони цей позор подивилися. Я пам'ятаю, що ти обожнюєш цих чубзиків. Тому тобі подаруночок від мене. Дякую тобі велике, що долучився. Ще плюс один кролик. Ще один? До речі, просто в Ubisoft за окремі ачівки по роках праці видаються кролики. У мене якраз нещодавно за 5 років мені дали, якщо ще я фотку відправлю. О, це буде цікаво. І так, ще плюс один кролик. Дуже дякую. Плюс один. Дякую тобі ще раз. Дякую, що до нас завітав. Якщо у вас буде питання, ви обов'язково залишайте в коментарях, а Олексій відповість вже в коментарю вам. Дякую. Так, звичайно.